16 жовтня на календарі, в студії працює Світлана Комлєва. Розпочинаємо інформаційний випуск програми «Час». Тож далі мова піде про таке. Без світла через ДТП. Коли відновлять електроенергію? Дрова на зиму, підготовку до опалювального сезону. Кілька днів без води, перебої водопостачання через ремонтні роботи. День художника – мистецький захід. На передовій загинув боєць, ще троє поранені. Минулої доби бойовики 37 разів порушили режим тиші, 9 разів застосувавши заборонене мінськими домовленостями озброєння. Один український військовий загинув, ще троє отримали поранення. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил станом на 7 годину 16 жовтня. Бойовики вели прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Від початку поточної доби противник з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї тричі обстріляв позиції ООС поблизу населених пунктів Новозванівка, Піски та Павлопіль. Кабінет міністрів планує збільшити кошти на модернізацію техніки та оборону. У проєкті держбюджету на наступний рік уряд передбачив 209,7 мільярдів гривень видатків на безпеку та оборону, що майже на 38 мільярдів перевищує видатки цього року. Про це повідомляє урядовий портал. На закупівлю і модернізацію військової техніки у проєкті бюджету 2019 закладено майже 17 мільярдів гривень, що на 612,7 мільйонів більше, ніж у цьому році. Зарплати військовослужбовців мають складати не менше, ніж 10 тисяч гривень на місяць наступного року. Загалом у 2019-му обсяг фінансування із загального фонду для Міноборони зросте порівняно з цим роком на 17,6 мільярдів гривень і становитиме 99,3 мільярда гривень. На Виноградівщині авто збило стовп, яким смертельно привалило жінку. Трагедія сталася в селі Онок. Дорогу перебігало стадо корів, що, можливо, і вплинуло на дії водія мікроавтобуса «Мерседес», який зіткнувся з електричним стовпом. Той впав на 69-річну жінку, яка сиділа на лавиці біля власного будинку. Від отриманих травм жінка померла. На місце події прибули правоохоронці, які мають встановити усі обставини трагічної ДТП. У селі Клячаново Мукачівського району з вини п'яного водія сталося ДТП з потерпілими. У неділю ввечері автомобіль марки «Лада Пріора» під керуванням жителя Кольчина злетів з дороги в поле, де ударився в причіп від трактора та перекинувся. У салоні авто перебували четверо осіб – водій, його дружина та двоє діток віком 2 і 4 років. Усі четверо зазнали травм різного ступеня важкості та перебувають у лікарні. Як встановили під час медосвідування, водій «Пріори» перебував у стані алкогольного сп'яніння. Поліція розпочала за цим фактом кримінальне провадження. Обставини автопригоди встановлюють. Через ДТП залишились без світла. У Мукачеві п'яний водій врізався в бетонний стовп. Потерпілого забрала швидка, а ціла вулиця залишилась без електропостачання. Тож, коли відновлять електроенергію, розбиралась Ірина Ковальчук. Бригада електриків працює на вулиці Сорочій в місті Мукачево. Тут демонтовують дві електроопори, повалені внаслідок вчорашньої ДТП п'яним водієм, аби відновити електропостачання. Нагадаємо, аварія сталася 15 жовтня приблизно о 14 годині 50 хвилин київського часу. Жителі вулиці Сорочій розповіли подробиці ДТП. Машина темно-синього кольору, в рухаючись на великій швидкості, врізалася в стовп електропередач. Буквально протягом декілька секунд з'явилася поліція, викликала швидку допомогу і пожежну охорону. Прибули дуже швидко, водія госпіталізували. Було враження, що він від когось втікав і був п'яним за кермом. Електрики відключили живлення, зняли стовп, який дотепер лежить на вулиці, і декілька хат на Сорочій вулиці лежить без електроенергії. Вчора весь світло стояло, тепер роблять. Не знаю, чи не роблять до обіду. У поліції підтвердили, що водій був на підпитку та прокоментували ДТП з потерпілими. 37-річний мукачевець, рухаючись по вулиці Сорочій на автомобілі ВАЗ-21099, не впорався з керуванням, допустив зіткнення з припаркованим на тротуарі транспортним засобом ВАЗ-21104, після чого, рухаючись за 20 метрів, врізався у електроопору. Внаслідок аварії водій отримав тілесні ушкодження, його було госпіталізовано до Мукачівської ЦРЛ. В ході медосвідування в нього виявили 2,24 проміле алкоголю в крові. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження, відомості про яке внесли у єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування осіб.
Санкція статті передбачає до 3 років обмеження волі. А щоправда, мова йде про те, що сам винуватець вже ж і отримав тілесні ушкодження. В такому випадку, як правило, кримінальне провадження закривається і лишається тільки адмінпротокол, складений за статтею 130, саме керування в нетверезому стані. Нагадаю, що штраф там 10,5 тисяч гривень. Всі п'яні водії, яких ловить поліція, вони позбавляються права керувати автомобілем. Поки поліція з'ясовує обставини та причини аварії, електрики пообіцяли до кінця дня встановити нові електроопори та налагодити електропостачання на вулиці Сорочій. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман привітав повернення на цьому тижні до порядку денного Верховної Ради законопроекту про внесення змін до закону про публічні закупівлі. Його нововведення, за оцінками Мінекономрозвитку, дозволять вивести з тіні близько 250 тисяч держзакупівель. Це означає, що прозоріші умови для бізнесу та більшу економію державних коштів, зазначив прем'єр. Законопроект про внесення змін до закону України про публічні закупівлі та деяких інших законодавчих актів України був внесений президентом Петром Порошенком 13 квітня, після чого парламент відмовлявся включати його до порядку денного вже 14 разів. Законопроект вдосконалить роботу ProZorro, врегулює допорогові закупівлі, вдосконалить оскарження торгів, дозволить бізнесу виправляти технічні помилки в документації, запровадить електронні каталоги та розширить перелік дій, за які замовники можуть покарати. Законопроект про державний бюджет 2019 року планують розглянути на початку пленарного засідання 18 жовтня. Закарпатські заробітчани можуть отримувати субсидію, але за певних умов. За словами міністра соціальної політики України Андрія Реви, родини тих, хто працює за кордоном, можуть претендувати на субсидію, але лише в тому випадку, якщо вони офіційно працевлаштовані або сплачують єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду, працюючи в країнах СНД, Балтії, Португалії, Чехії, Іспанії та Словаччини, з якими Україна склала договір у сфері соціального забезпечення. Тому, якщо такий громадянин сплачує внесок за кордоном і підтверджується документально, субсидію в Україні домогосподарство, в якому він зареєстрований, має право отримати на загальних умовах, йдеться у повідомленні. Разом з тим, втратити субсидію може той, хто пересилає додому в Україну гроші, які перевищують 50 тисяч гривень. Юлія Тимошенко закликала Верховну Раду негайно проголосувати за 3 мораторії, які на законодавчому рівні заборонять підвищення тарифів на тепло, тіньову приватизацію 49% ГТС та продаж сільськогосподарської землі. Про це лідер Батьківщини заявила на засіданні Погоджувальної ради лідерів парламентських фракцій та комітетів. За її словами, сьогодні глава держави готує підвищення тарифів на тепло для населення на 23%. Для того, щоб захистити українців від намірів влади, команда Батьківщини внесла до Верховної Ради проект постанови про мораторій на підвищення ціни на природний газ для потреб населення номер 9198. Окрім того, Юлія Тимошенко нагадала, що завершується період дії мораторію на продаж сільськогосподарської землі. З огляду на це, Батьківщина вимагає негайно поставити на голосування законопроекти 5523 та 5476 про продовження мораторію на продаж землі та заборону цільового її відчуження. Також лідер Батьківщини наголосила на важливості ухвалення ще одного мораторію на продаж 49% вітчизняної газотранспортної системи. В Україні офіційно стартував опалювальний сезон. Проте, відповідно до правил, місцеві органи влади ухвалюють рішення про запуск опалення лише після того, як на дворі впродовж 3 днів поспіль середня температура повітря становитиме менше 8 градусів тепла. Тож тепло зараз подають переважно у дитсадки, школи, поліклініки, лікарні, заклади культури. А от в гірських селах до опалювального сезону вже готові. Люди запаслись дровами, адже переважно деревиною обігрівають свої оселі. Тож як триває підготовка до зими – дивіться далі. Хоч на дворі ще по-справжньому літня погода, готуватись до холодів потрібно вже зараз, каже пані Калина. Дрова вже заготовили, зараз їх колять та сушать. Мінімум, я на свою думку, у нас дуже багато дров йде на нову хату, на стару хату, і ще в нас там косарай такий, така півнич. Газу в нас нема. Газу нема, ну. І газ теж платити, обігрівати. Дрова селяни виписують у лісгоспі. Кажуть, для обігріву потрібно від 5 до 15 кубів деревини, залежно від площі будинку. А колоти дрова в селі вміють як чоловіки, так і жінки. Беремо, ставимо. Якусь вагою чи ні? І колемо. Хоча мене 44 кілограми. А так то я і навчилася і жити, і виживати. Колоти дрова краще сирими. Коли деревина визогне, вона стає міцнішою і вже не так легко піддається. Дивіться, сучків багато є.
І між ними б'єте так, щоб у сучок не попадало. Якщо ще попаде, то не розколите його ніколи. Вже колоті дрова складають на стіс. Загальне правило складування – сухо повинно бути і зверху, і знизу. Стіс піднімають над ґрунтом, а його верхній ряд накривають матеріалом, непроникним для атмосферної вологи. От так на сонці. От. Видите, вони накриті зверху, щоб дощ їх не пробивав. А у тому вони висихають. Складувати дрова треба так, щоб дерево дихало, каже пан Тимофій. А колоти дрова бажано на тріски приблизно однакового розміру. Десь 30 сантиметрів довжина їх. Потім йдуть у котел для кільтрації дерева. А для того має коротки ріжуться. Для чого? У нас такі є печки. То має коротки, а це спеціально для кітла. Поки нема дощів, бажано дрова поколоти та їх скласти. А зберігають дрова люди під відкритим небом, в дроварнях або ж сараях. 10 кубів можна за день розколоти. Якщо за справу візьметься уся родина, за один день можна наколоти дрів на цілу зиму. Ну що ж, після невеличкого майстер-класу спробую самостійно поколоти дрова. Тож, поки погода дозволяє, у селах люди без роботи не сидять, а наповно готуються зустрічати зиму. Тимчасово без води. У Мукачеві жителі вулиці Молодіжна, що в мікрорайоні Пентагон, залишаться без водопостачання. Причина таких незручностей – ремонтні роботи. У водоканалі ж пообіцяли, що в цей період біля багатоповерхівок буде чергувати транспорт підприємства по підвозу питної води. Без води залишилися жителі вулиці Льва Толстого, що в мікрорайоні Пентагон. Люди скаржаться, їх навіть не попередили. Добре, що з вікна побачили машину водоканалу та прийшли набрати питної води. Чесно кажучи, не знали. Це стало несподіванкою. Дошка оголошень є, там бувають, вивішують об'яви про те, що там будуть проводитися якісь ремонтні роботи і так далі, але ніяких подібних об'яв, попереджень не було, на жаль. Повна інформація, написали, так, що тільки об'яв у вулиця Молодіжна. А це весь район. Вулиця Молодіжна ось та одна пройшла. А це вулиця Толстого, вулиця Шевченко, теж від цієї водокачки працюють. Тому і не всі люди ще знають, на цю пору, що немає води. Вечором прийдуть з роботи, а води нема. Дзвонив там на 3:20-24, там сидить дуже нервова жіночка якась. Їй не треба так з людьми розмовляти. Я питаю, чого води нема. 3 дні не буде, бо тут, ну, робить ремонт, то понятно, що нічого вічного нема. Так ти ж обісне по-людськи. А коли вода буде, я не знаю. Чого ви об'яву не повісили? Ви можете прийти по домам. Ні одної об'яви нема. Наразі бригада водоканалу працює на вулиці Молодіжній. Це колишні герої Ленінграду. Тут замінюють старі діряві труби, яким понад 40 років, на нові. На станції третього підйому, яка живить водою весь мікрорайон Пентагон, встановлять нові насоси німецького виробництва, які працюватимуть в автоматичному режимі. Сама система буде керувати подачею води від найменшого розходу до максимального розходу. За рахунок впровадження цієї нової станції ми будемо мати значну економію майже в 2 рази електроенергії, а може і більше. Також модернізують і інше обладнання станції. Старі ржаві труби і бачимо вже нові, підготовлені нові труби під монтаж нового устаткування. Тут буде знаходитися станція виробника, німецького виробника ВІЛА, яка дасть можливість значно заощадити електроенергію при подачі води. Роботи дуже кропітливо і вона займе десь 2-3 дні. Тому мікрорайон буде відключений від водопостачання. Ми поставили машину, де люди можуть піти для харчування, набрати воду. Ну, ми вибачаємося на незручності, але я сподіваюся, що вже на зиму ми будемо мати тут повний порядок і вже вертатися до теми водопостачання цілодобово туди не будемо. Вартість обладнання – 330 тисяч гривень, робіт – приблизно 130 тисяч. Після цього об'єкту приступлять до заміни 60 метрів водогону на вулиці Івана Франка від будинку номер 74 до кільця. А у планах на найближчий час – заміна 200 метрів мережі на вулиці Пролетарській. Тим часом жителям мікрорайону Пентагон нагадаємо – води у кранах не буде у найближчі 3 дні. Геннадій Москаль вимагає негайного відновлення вантажних операцій на станціях Берегово, Великий Березний, Жорнава, Єсень, Ясеня, Рахів, Кольчино, Чорнотисів, Рукосів, Поржава, Буштино, Тячів та Солотвино.
які «Укрзалізниця» визнала малодіяльними та збитковими. Про це голова ОДА заявив під час наради з вирішення проблемних питань у зв'язку з намірами «Укрзалізниці» закрити вантажні операції на окремих залізничних станціях області. Участь у нараді також взяли керівники райдержадміністрації та районних рад, відповідних департаментів облдержадміністрації, представники «Укрзалізниці». Представники районних адміністрацій наголосили на неприпустимості руйнування інфраструктурних об'єктів на залізниці, які з часом все одно доведеться відновлювати, і нести через це суттєві збитки. Державна фіскальна служба відзначає зростання кількості прийнятих на роботу співробітників у різних секторах бізнесу на перший тиждень жовтня 2018 року у порівнянні з тим самим періодом попереднього місяця. Якщо брати за галузями, то найбільша кількість повідомлень подана від бізнесу, роздрібної торгівлі, сфери громадського харчування, також будівельних компаній. Протягом 3 днів угорські колеги допомогли опанувати методику навчання більше сотні закарпатським лікарям-студентам. Підготували й 12 фахових інструкторів, які викладатимуть цю методику населенню області в подальшому. Більше розкаже Мар'яна Мартин. Мій чоловік відчув слабість. Схопився за серце, зімлів прямо посеред дороги. Що робити? Як допомогти чоловіку до приїзду швидкої? Прийоми першої медичної допомоги продемонстрували студенти-медики. Набираю 103. Алло, швидка. Мене звати Наталя, я на набережній 3. Тут чоловікові погано. Він не дихає, я буду робити реанімацію. Мій колега каже, що він не дихає. Ми навчені робити реанімацію. Так, це мій номер, можете зв'язатися, якщо буде потреба зі мною. Масаж серця, штучне дихання. Пацієнт прийшов до тями. Студенти добре впоралися зі своєю роботою, адже днями пройшли відповідне навчання, згідно рекомендацій Європейської ради реанімації. Ми навчили якісно надавати меддопомогу медикам 4 областей України. Всього навчено більше 500 провайдерів та 57 інструкторів. Це ефективний та незатратний метод, який має попереджувальний ефект. Результати підтверджуються практикою. Вже зараз цю роботу фахівці вивчення можуть проводити самостійно. Протягом 3 днів угорські колеги допомогли опанувати методику навчання більше сотні закарпатським лікарям та студентам. Підготували і 12 фахових інструкторів, які викладатимуть цю методику населенню області в подальшому. Адже навчалися лікарі не прийомом допомоги, а тому, як їх навчити населення. Якщо надана вчасна допомога, 25% орієнтовно смертей можна було б, людей можна було б врятувати. Навчили медиків користуватися і автоматичними дефібриляторами, які за кордоном вже давно активно впроваджені і переважно знаходяться у місцях масового скупчення людей. Протягом 3 днів навчали медпрацівників реанімувати не тільки при серцевих нападах. А як провести легеневу реанімацію людині, яка вдавилася, пропонуємо повчитися і вам. Ми просимо її вдавляти паралельно 5 свідомих ударів між рота і... так званий прийом Кейнгіка, коли під кулаком, під ложечку людині стимулюють кашу. Знову повторяємо 5 послідовних ударів по спині і прийом Кейнгіка. Вдасться, стороннє тіло вона викашляє. Успішно, чоловік жив. Щоб уникнути криміналу, несіть зброю до поліції. Упродовж першої половини місячника добровільної здачі зброї жителі Закарпаття принесли до відділки поліції області 154 одиниці зброї. При цьому краяни уникнуть кримінальної відповідальності за незаконне зберігання зброї. Серед зброї, яку здали, одна граната, один снаряд, один запал до гранати, також 33 одиниці холодної, 109 гладкоствольної, 10 одиниць нарізної зброї та 60 набоїв різного калібру. Нагадую, місячник триватиме до 31 жовтня. Снаряд та гранату лише за один день знешкодили закарпатські рятувальники. Піротехніки області двічі виїжджали на вилучення та знищення вибухонебезпечних предметів, інформує правління ДСНС Закарпатської області.
Так, 13 жовтня був вилучений та знищений артилерійський снаряд калібром 76 мм часів Другої світової війни. Його знайшов житель села Шишловці Ужгородського району на території власного дворогосподарства під час земляних робіт. Наступне повідомлення рятувальникам надійшло цього ж дня від працівників поліції. Виявилось, що в рамках місячника добровільної здачі зброї один з місцевих мешканців приніс до відділку поліції сучасну ручну гранату РГД-5. Піротехніки вилучили та знищили її шляхом контрольованого підриву на полігоні у селі Оріховиця. На Закарпатті перед українсько-словацьким кордоном вишикувались сотні фур. Такі черги біля Ужгорода можна побачити нерідко. Та в чому затримка цього разу, нам пояснили прес-службі ДФС. Одна з причин – вантажні автомобілі здебільшого обирають для перетину кордон зі Словаччиною. Інша причина – відсутність дозволів. Також везення до Республіки Польща пального до 200 літрів на один вантажний автомобіль. Вшанували переможців. У неділю на футбольному стадіоні в селі Богдан відбулося вшанування переможців цьогорічної районної першості з футболу. Золоті медалі та кубок першості отримали гравці команди «Біла Тиса» з села Луги. Срібні медалі та кубок за друге місце виборов богданський «Едельвейс». Треті з бронзою та кубком – лужанські футболісти. У юнаків переможцями стала та ж «Біла Тиса», богданський «Едельвейс» срібними медалями. Третіми стали юнаки з Верхнього Водяного. З нагоди завершення районного чемпіонату депутат Рахівської районної ради Михайло Фірка передав футболістам привітання від народного депутата України Василя Петьовки. І разом з керівником районної футбольної федерації Сергієм Штатлером вручив заслужені нагороди найкращим. У другу неділю жовтня художники України відзначили своє професійне свято. Напередодні ж у Хусті народне творче об'єднання «Митець Верховини» традиційно презентувало звітну виставку робіт. Поєднання жанрів та технік бачила моя колега, тож далі більше. Традиційна виставка, присвячена Дню художника, поєднала роботи різних видів мистецтва. Відбулась вона за участі митців, членів Хуського народного творчого об'єднання «Митець Верховини». То є, в принципі, звітна виставка митців нашого об'єднання, присвячена до дня художника, який празднується, зараз припадає на Покрови, а завжди він празднується другу неділю жовтня. І зазвичай це наша вже якби постійно ми її робимо, регулярна виставка. Щоправда, цього року рекордна кількість художників – це близько 40, котрі виставили по дві роботи кожен. Відтак, полотен представлено вдвічі більше, ніж авторів. Зараз наша спілка нараховує вже більше 48 людей, і на сьогоднішній виставці будуть троє дебютанти, претенденти. Вона поповнюється новими силами, новою кров'ю, як кажуть, був у нас застой один час, але останні пару років почали прибувати в об'єднання нові члени. Звітний вернісаж різноплановий та різножанровий. Тут бачимо живопис, графіку, скульптуру. На урочисте відкриття художньої виставки завітало чимало гостей, аби не лише потішити око мистецтвом, а й підтримати його та привітати тих, хто обрав його собі за професію. Різнофарбну пору року вибрав саме для художників. І тому в жовтні кожна друга неділя, тепер вже це започаткував при президенті Кучмі, і відтоді все свято професійно святкується художникам. Ця виставка присвячується саме тим людям, правда, які показують, яка прекрасна наша планета, на якій ми живемо. До прикладу, В'ячеслав Попович – художник з Виноградова, однак також і членом митця Верховини нині експонує дві свої картини. На тему наших Карпатських гір. Одна ось прямо напроти вас є, зразу друга там стоїть. Давно не був тут, зараз пішов приємно подивитися. Багато нових спілчан появляється. Тож мальовничі пейзажі, розкішні натурморти, глибокі портрети – це все творчий доробок об'єднання, який вразив присутніх, так кажуть поціновувачі мистецтва. Роботи, виставлені на цій виставці, на мене справляють дуже позитивне враження, тому що вони несуть у собі теплоту, чуйність тих художників, котрі їх творили. Я за них радий, що вони змогли завжди організовувати такі виставки, показувати нам свої роботи. Загалом атмосфера дуже хороша і дуже приємна. Триватиме виставка Хуській міській картині галереї 2 тижні, до кінця жовтня, далі переїде до іншої галереї Хуста. Турнір з бейбленду, велоперегони, ігри та дискотека. Біля історичного палацу Ковнера у Мукачеві відбувся дитячо-сімейний фестиваль. Активісти Народної ради Мукачевщини започаткували святкування Дня захисника Ковнера ще 4 роки тому. Відтоді захід серед маленьких мукачевців та їхніх батьків набув неабиякої популярності. Тож як пройшло свято цього разу – дивіться далі.
В рамках святкування Дня захисника України у Мукачеві пройшов дитячо-сімейний фестиваль «Ковнер Defenders Day», що вже четвертий рік поспіль відбувається під стінами історичного палацу Ковнера. Очень хорошо, что такие праздники проводятся, потому что для детей, я считаю, нужно чем больше проводить мероприятий таких, такого характера. Здесь постоянно какие-то действия, выступления, дети танцуют, веселятся. Ну, мы благодарны организаторам за то, что такие происходят именно в нашем дворе. Организация хорошая, дети відпочивают, все занимаются, свежее повітря, дуже добре. Вже четвертий рік я провожу разом з своїми друзями дитяче свято для, ну, для мешканців цього, скажімо, цих будинків, цього мікрорайону та усіх мукачівців та наших гостей. Ми його проводимо на палаці Ковнера. Колись його хотіли з нього зробити якийсь злачний заклад, і ми разом з мешканцями цього мікрорайону відстояли, щоб тут не було таких закладів, і тому ми так напівжартома назвали захід «День захисника Ковнера». У рамках фестивалю було проведено конкурс малюнків, забіг та велоперегони. Родзинкою заходу стало змагання з популярної нині дитячої забавки бейблейдів. Бейблейд – це такі дзиги, якими можна сражатися. Я граюся тут, і вдома, і на вулиці. Ти більше по суперникам, якщо ти розбиваєш його, то тобі дають 2 очка. Коли ти його вибиваєш з арени – 1 очко, а коли ти його просто встановлюєш – теж 1 очко. Я дивився мультики, там про то все розказується. Ця ідея в мене народилася, ну, підказав мій син, якому 7 років, і він там, вони просто фанатично в це грають. І Я десь побачив у інтернеті, що такі заходи проводяться в Києві, в Одесі, в великих містах. Думаю, чому би не провести тут і бачити, що він пішов на ура. Учасники змагань були нагороджені грамотами та призами від організаторів. Жоден із дітлахів не залишився також без солодкого презенту. Присвячений цей фестиваль палацу Ковнера, тобто, щоб пам'ять зберегти, щоб була шана, повага до історії. Кожен щось отримує, якийсь маленький сувенір, приз. Ну, а найактивніші і найспритніші будуть нагороджені медалями. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Рубають ліс, виявили незаконну рубку. Унікальний музей – частинка історії під відкритим небом. Це вся інформація на сьогодні. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Дякую вам за увагу. Побачимось незабаром.